jeśli jesteś świadom tego, co zobaczysz. Od XIV wieku był Wołyń w granicach Królestwa Polskiego. Młynarzem z Polski? Tak, za Poliaką. Був митником, то те зараз живуть під Луцьком. Пан назива ще Котарський. Попрошив на мужчину, який уж хлопцем не був. І повідав, ти єстей Зємба. Ти єстей наймолодший Зємба. Тоді на фронті всходнім розстрігали ще роси Курська. Єдні була тільки українська. Тут жидів, де інші. Боже, вони ніколи нам не дозволять це залишити. Патрив через окно, а всі ще спать. Слава! Михайло відяв, де має того шукати. Але коли її муж побігав під криж і положив листи, старий Зємба патрив на наймолодше покоління, як росло. Мав внука. Вони всіх вас заб'ють. То щось страшне. Бери дитя і тікай, рятуйся з милістю Божою. Як його córka. І córka сусіда на руках несена, тримаючи ту середню. А може і ми? Михайло прийшов обок і повідав: «Патрз, так лахи, так лахи твої гіно». Strzelał do pierwszego, drugiego, trzeciego. Gdzie moje sumienie? Gdzie moje sumienie? Gdzie było ich sumienie? Sąsiadami byli! Sąsiadami. Stalowa Wola 2024. Kto się odważy, ten zwycięży. Reżyseria Christian Fila. W polu dowodzili Michał Flis, Irek Makowski. Za tych, co na wschodzie. Za tych, co na wschodzie. Za pamięć. Bo jak my o nich zapomnimy, to kto będzie pamiętał o nas? Obrazy w ogniu malował Andrzej Olejko.